Хай, це мінус перший та нове гумористичне шоу, яке нам передав Байден в рамках ленд-лізу. Це формат, в якому учасники читають з телесуфлера видумані новини, які вони бачать вперше в житті. Хто з усіх більше разів засміється, той і програв. Добрий вечір, країно! Це екстрений випуск новин на мінус першому. Сьогодні в студії дівчина, яка сумує за солодкою мівіною, Настя Ткаченко. А також Дмитро Сидоров, людина з Харкова, яка через одне рукостискання тримала член Кернеса. До новин! Пса патрона не допускають до розмінування Миколаївської області, бо бояться, що Віталій Кім їбане з нього гуляш. Катя Осача досі не може повірити у те, що відбувається, що вона народила від Горбунова. Мер Києва Віталій Кличко останній тиждень намагається відповісти на головне питання цієї зими. Як, блядь, Вова проїбав цьому негру Ф'юрі в 15-му? Петро Порошенко заявив, що ніколи не заклеює веб-камеру, коли дивиться порно, бо те, що ви там побачите, це скарб. Тімоті потрібно було здати сперму, тому він попросив Джигана не відкривати рота до лікарні. Сальтісон, потрібка, молозиво, свинячі вуха. Саме так, судячи з Гетконтакту, Юрій Ткач записан в інших телефонній книзі. В російських моргах почали здавати тіла бурятів в оренду, щоб економити на суші гюрл. А зараз на зв'язку людина, яка поки веде свій репортаж, його фотографія ходить по метро та збирає гроші на лікування. Дмитро Тютюн. Добрий вечір, я перебуваю на київській барахолці. Тут так багато старих речей, що серед них можна знайти навіть Ірину Білик. Також тут багато історичних речей, серед них ялинка, яка впала на Януковича. Рояль, на якому Зеленський грав пісюном, та справжній антикваріат, лобкове волосся Таїсії Повалій. Йому вже більше років, ніж Дмитру Сидорову, але їх торкалася однакова кількість пісюнів. Також тут стоїть Юрій Ткач, що продає свої штани за 40 гривень, в яких він знімався в серіалі «Одного разу під Полтавою». Шоумен каже, що якщо без черкашів, то вже 100 гривень, але тоді йому потрібні вологі серветки та 20 хвилин. Скажіть, а що ще у Єбанського можна зустріти на барахольці, окрім гардеробу Васі Байдака? Тут якийсь чоловік продає гумову вагіну, яку Віктор Янукович купив ще в 2013 році. Вона практично нова, тому що в тому році здебільшого їбали його. Щойно почалась злива, тому у Юрія Ткача з'явилась можливість не витрачатися на вологі серветки. Також сюди прийшли Надя Дорофєєва, яка принесла у пакеті свій пердьош. Хочу довести Михайлу Кацюріну, що люди готові платити за це гроші, і він дарма не задоволений, коли вона робить це вдома безкоштовно. Ну що ж, раз ніхто не хоче брати, тоді, мабуть, я спробую. Хочу дізнатися, як пахне шоу-бізнес. Студія? Дякую. З нами на зв'язку була людина, яка у стількох людей запитала, ким вони працюють, що СБУ запросила в нього довідку по мешканцям Харкова. Дмитро Тютюн. Екс-президент України Віктор Ющенко був дуже здивований, коли дізнався, що їбало Сергія Лаврова. Що їбало Сергія Лаврова таке просто від старості. Олексій Арестович пустив шептуна. Ситуація напружена, але контрольована. Обійшлось без підливи. Суїцидник Сергій буквально зрозумів фразу «скинутися на генератор». Стало відомо, що з собою у разі ядерного вибуху візьме Віталій Козловський в бомбосховисько. Анальні кульки, хеппі міл і касету Міхаїла Шепетінського. А можна з ним туди? Це
анальні кульки, хеппі міл і касету Михайла Шуфутінського. Каже, що це врятує його життя. Володимиру Соловйову пропонували роль у серіалі «Чорне дзеркало», але потім знайшли свиню. І виїбали. Дякую за уточнення, Анастасія. А зараз на зв'язку людина, у якої вагіна нагадує устрицю. Теж можна купити на Хрещатику за 59 гривень. Катерина Олос. Добрий вечір, а у нас пряме включення з першого випускного TikTok факультету Михайла Поплавського. По-перше, хочу подякувати, що відправили сюди саме мене. Відчуваю себе як священник московського патріархату. Я буха тусую з напівголими малолітками, і мені за це нічого не буде. Тільки що Михайло Поплавський вийшов на сцену у короні з написом «Король українського тіктоку». Варто сказати, що у дяді Жори також є така корона, тільки вона згібна. Катю, скажіть, вам не нудить від цієї поїботи? Чи ви вже не граєте за збірну Львова у лізі своїх? Та як там атмосфера на випускному? Так, тут набагато краще, ніж в збірні Львова. Атмосфера прекрасна. Михайло Михайлович прекрасно мотивує студентів робити гарні відео. В кого буде найменше переглядів, той моє діда. Катю, до нас в редакцію прямо зараз приходять багато повідомлень від наших глядачів. Саме популярне з них – нахуя ви займаєтесь йогою? Та чи не втомилися ви фоткатися в тренажерному залі? Не можу зараз відповісти на ці питання, тому що на вечірку тільки що викликали швидку. Всі думали, що декан факультету танцює танок Венздей, а у жіночки просто інсульт. До речі, розваги на цьому не закінчуються. На фотозоні можна спробувати маску «Хто ти?» з аніме. Я, наприклад, тричі була Сейлор Мун і 5 разів Андрієм Лузановим. До речі, до випускників TikTok факультету вже звертаються відомі українські бренди. Вони так і кажуть: не вздумайте, блядь, знімати свою хуйню з нашими речами. І наостанок пропоную запустити крутий челендж. Хто зараз в студії, то їбанат. До нових зустрічей! А це була наша спеціальна кореспондентка. Дівчина, яка перевдягається по кілька разів на день, тому що спітнілі сукні не приймають назад по чеку. Катерина Колос. О, Олос. На сьогодні це всі новини на мінус першому. В студії для вас працювала дівчина, що насправді не танцювала в лізі сміху, а робила сурду переклад тексту пісень Олі Полякової. Настя Ткаченко. Та людина, що на відміну від Володимира Шумко, бачила його пісюн. Дмитро Сідоров. На цьому все. Підписуйся на канал, якщо теж хочеш, щоб Кернес... Якщо теж хочеш, щоб Кернес набив їбало Жириновському. Слава Україні! На сьогодні це всі новини на мінус першому. Якщо вам зайшло, підпишіться, влупіть лайк та напишіть в коментарях, кого б ви хотіли побачити в наступних випусках в ролі ведучого. Слава Україні!